Щирі вітання глядачам прямого. Сьогодні нашим співрозмовником є Микола Давидюк, відомий політолог. Микола, дякую, що з нами, дякую, що завжди знаходиш час. Слава Україні! Героям слава, дуже дякую за запрошення. Микола, пропоную розпочати нашу розмову із цікавих новин із Брюсселя. Нам обіцяють, що упродовж 25 років Україна таки може стати членом європейської сім'ї, адже Київ досить непогано впорався із домашнім завданням. Для того, аби ми і надалі впевнено крокували до свого омріяного членства в ЄС, нам потрібно і надалі втілювати в життя реформи і дотримуватися рекомендацій. Однією з найяскравіших і, можливо, найгучніших рекомендацій, які ми зараз чуємо на свою адресу, це стосується телемарафону. Наших європейських друзів є певні сумніви щодо об'єктивності цього дискусійного майданчика. Але в Києві дуже швидко дали відповідь. Там зазначили, що не збираються закривати телемарафон до тих пір, допоки триває війна. Отже, чому настільки сильно у Києві тримається за цей телемарафон? Невже без нього ніяк? Ну, насправді, телемарафон як інструмент впливу, він вже і не працює. Навіть ті, хто думають, що він їм допомагає, нічого путнього з цього немає. Але в очах європейців ми виглядаємо трошки азіатами, трошки африканцями, без образ до національностей, але, типу, не сталі розвинуті демократичні системи. Типу, вони кажуть, ну, просто заберіть це, щоб воно не заважало вступати до ЄС. Ну, тому зараз буде певне переформатування, але не хочу зайвий раз дарувати лишню надію. Власники в каналів змінилися. І вийде так, що марафон може зникнути. А там 3 з 4 олігархічних груп вже будуть в руках там одного політика, наприклад. Ну, я так віртуально кажу. Але вони вже передані в управління. Тому, скажімо так, чашок чайних у нас буде 4, але розливати їх будуть з одного чайника. Тому навіть закриття це нічого не вирішить. Гаразд. Але як тоді вплине ось це небажання дослухатися до рекомендацій Брюсселя? Як це вплине взагалі на нашу подальшу долю, на наш шлях до Європейського Союзу? Адже нам чітко кажуть, будь ласка, дослуховуйтесь, робіть реформи. А це навіть не те, що там загалом говорять, там, наприклад, мають бути вільні медіа. Тут не звучить так розмито сама рекомендація, а чітко говорять. І в нас кажуть чітко ні. Як це буде впливати на наші стосунки? Ну, насправді, теж може, цікаво. Може, тих 5 років не розтягнуть? Насправді, можуть і розтягнутися, якщо ми будемо такими тягнути. Можуть, ні, так ніхто ж не виключає нові умови, ніхто ж не виключає там додаткові умови, ніхто не виключає більш складні умови. Бо, знову ж таки, закрити марафон, щоб вступити в ЄС, не складне питання. Там, якщо дивитися повністю весь звіт, то там вже дуже багато серйозних рекомендацій. Чому мало реформ? Знову ж таки, нам треба змінити 1000 статутних актів різних. Ну, от, і змін до законів, і до підзаконних актів, і це оце база. А там, ну, типу, закрити марафон, чи там попросити, щоб хтось вивчив англійську, чи ще щось, ну, типу, це ж таке, типу. Я думаю, що зараз найбільша проблема – це все ж таки війна щодо вступу, а найменша проблема – це марафон з точки зору виконання європейської інтеграції. Це просто проста політична воля, це можна зробити ось так за день. Питання, чи хочуть великі вожді типу це робити, ну, поки що відповіді немає. Друге, я думаю, що марафон, ну, знову ж, він вже не працююча історія. Всі бачать, скільки там брешуть. Люди підписуються там, я не знаю, на політологів, на блогерів, на якісь інформаційні канали, уже особисто в них на Ютубі. Ну, от, і розуміють, що відірваність від марафону, ну, наприклад, коли вам тиждень кажуть, що у вас в місті і в вашому будинку підключене тепло, а ви сидите і замерзаєте, напевно, вам здається, що в марафоні не до кінця кажуть правду. Або коли в марафоні корупцію побороли, а в Фейсбук ви заходите і бачите МСЕКівців, або коли в марафоні вам кажуть, що в нас 1000 прокурорів-інвалідів, тому мільярди повинні їм іти додатково на зарплати і доплати, а потім ви бачите обшуки в них вдома, знову ж таки, або навпаки, ще й обшуків не бачите. Ну от, ось це проблема, тому я думаю, що вона буде вирішена, буде тиск, хоча Міністерство культури і новий міністр зараз каже, що ні, розпускати не будуть, я думаю, що це легко вирішити. Плюс теж, дивіться, органічно воно саме вирішується. YouTube обігнав телевізор ще в 22-му році. Все.
Ось і відповіді на всі питання. От. Далі ми бачимо просту історію. Люди пішли в інтернет, тобто монополії на щось одне вже давно немає. От. Тут складніше буде з реальними політичними реформами, з деолігархізацією, з боротьбою з корупцією. Ось це буде, бо там той звіт, який вони зробили, там вже боротьба з корупцією яка? Що корупція – це типу там ту, яку вони знайшли в вигляді фейків. Вони кажуть, там казали, що дружини Зеленського є Ламборджині. Ми перевірили, немає. Значить, корупцію побороли. Ну, але не з цим треба бороти корупцію. Чи казати, що це ріст. Ну, не з фейками, які є на Заході, а з тим, що реально в країні відбувається. Тому я думаю, що ще до цього питання точно будемо повертатися, і там буде складніше це робити, в рази. Гаразд, тоді я пропоную поговорити ще таку тему. Газета Financial Times вже не вперше зачіпає тему того, що між Україною і Росією не безпосередньо, але ведуться перемовини щодо взаємного припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Мабуть, чимало людей вже помітили, що насправді не так часто ми зараз чуємо про те, що дрони чи ракети долетіли до НПЗ російських. Бачимо, що і минулого тижня Володимир Зеленський теж в цьому ж виданню зазначив, що якби така домовленість мала би насправді успіх, це був би непоганий початок того, аби розпочати загалом перемовини щодо завершення війни. Це був би такий перший крок. Але наразі, ось коли знову з'являється публікація щодо цих перемовин, то у Кремлі відразу цю інформацію заперечили, в Офісі президента не підтвердили її. Що ти думаєш про появу такого ось дискурсу? І загалом, якщо навіть і такі домовленості будуть, чи будуть про це говорити публічно? Знову ж, це зараз трошки гадання на кавою гущі. Якщо будуть, тоді ми зможемо говорити, зараз не зрозуміло. Те, що перемовини постійно намагаються тримати, є певні перемовні групи, які постійно курсують там між двома столицями, це правда. Є там спеціально визначений депутат, який зустрічається з Абрамовичем, є переговорники катарці, є переговорники деякі, навіть через Штати, знову ж таки, там якісь військові речі, там енергетика, ще щось. Тобто це постійно є. Німці десь теж намагаються, бачите, Шольц же ж там ці всі двохідовки робив, щоб набрати Путіна, він же ж хотів його набрати, значить, нас інформацію бере, туди закидає, звідти бере, сюди закидає. Тобто є, щось відбувається, це точно. Не буває так, щоб взагалі не було жодної комунікації. Ну і плюс є ж ці там російські, ці асфальтні олігархи, які через Лукашенка виходить і типу теж передає потім на Росію. Тобто якісь комунікації відбуваються, питання, яка мотивація Росії зупинятися. У росіян зараз в цілях Дніпро, у росіян в цілях Запоріжжя, ось те, що вони хочуть. Тільки сила їх може зупинити. Сила контрнаступу їх вибила, не переговори вибили, сила контрнаступу. Так само зараз, які ракети дасть Захід, яку зброю дасть Захід, бо теж, бачите, вже і Південна Корея починає теж потрошки захворювати проблемами Заходу. Ось ті великі ракети не дамо, дамо трошки поменше. Подождіть, ви в першу чергу зацікавлені, бо не буде війни такої, щоб ви думали, що ви будете її контролювати. Коли вона почнеться на вашій території, у вас взагалі не буде жодних можливостей. А вони вже починають десь з західними спецслужбами і політиками поспілкувалися, починають закидати ось в такому стилі. Що насправді дуже, дуже сумно. Але в будь-якому випадку Україна шукає різні можливості і тиску, і пошуку таких історій. Я думаю, що в будь-якому випадку пошук іде глобально. От, наприклад, це сьогодні є новина, що Путін не захотів з Вучичем говорити про зупинку вогню. Здавалось би, Путін завжди охотно йде на розмови з різними політиками, лідерами, коли йдеться про мир в Україні, він каже там територіальні условия, там ще що-то. Але він завжди йде на ці зустрічі. З Вучичем не захотів. Особливо ті, які лояльні. Сербія суперлояльна, православ'я, русський язик, Сербія взагалі грає роль Росії на Балканському півострові, яку роль Росії грає в Східній Європі. Але ми бачимо, що він не хоче з ним говорити. Чому? Тому що Україна в сербах, які начебто мали би бути нашими ворогами, знаходить союзників і нелегально, не публічно купує в них артилерію і снаряди. І це дуже злить Путіна. Він зараз каже, все, ви мені не союзник.
Тобто змогли знайти там, де ніхто і не думав, що ми знайдемо. І ось так продовжується постійно, ми шукаємо всюди, де тільки можемо знайти. Ось це базова історія. Для нас це супер важливо. Микола, ти частково зачепив насправді тему Південної Кореї. На тлі того, що північнокорейці прибули до Росії в Курську область, була на днях інформація про те, що делегація з Південної Кореї має приїхати в Київ. Наразі ми не маємо детальнішої інформації, що ж там насправді є вони, як вони співпрацюють, але розраховуємо на те, що співпраця буде поглиблена. Але, мабуть, найбільше нас цікавить дійсно, чи має Україна шанси на те, що Сеул буде таки постачати зброю Україні напряму? Як ти такий Є така вірогідність, вона дуже висока, і зараз над нею всі працюють. Є певні застороги Заходу південнокорейцям, але південнокорейці розуміють, він-він, вони передають зброю, ми знищуємо їхніх ворогів, для них одні плюси. Ми себе захищаємо чужою зброєю. Вони дали добро на реекспорт, правда, тут слабкою ланкою виявились наші сусіди з Польщі, які сказали, ні, ми вам нічого віддавати не будемо. При всіх доводах з української сторони, що нам зараз це більше треба, у вас війни немає, і до того, якщо вона навіть у вас почнеться, у вас будуть додаткові поставки, їх це не переконує, вони віддавати не хочуть. Частину старого радянського віддали, а далі віддавати не хочуть. Тому реекспорт не працює, виявилося, що сусідів ще треба шукати. Але може працювати поставки напряму. Зараз вони дивляться, вони теж трохи бояться, вони бояться ескалації, зараз економіст говорить, що там може бути війна в них самих. Тобто вони заміряють, щоб не допомогти Україні настільки, щоб там вже Північна Корея пішла на південь. Да? Ну, от, Путін хоче цього. Дивіться, Путін цього хоче 100%. Але, знову ж, якщо вже війни не уникнути, треба бити першим. Якщо вони зрозуміють, що це, тому поставки можуть бути навіть більше, ніж, наприклад, може здаватися. Друге, знову ж, Північній Кореї, те, що в них є 10 тисяч, вони ще на нашу територію не зайшли. Це може бути так, ескалація для відведення очей. Але можуть і зробити так, що вони й не зайдуть. І тоді залишиться все на тому місці, де воно зараз є. От, і далі не піде. А ми зброю можемо отримати. І тоді Росія буде в мінусах. Типу, що ми зброю отримаємо, північнокорейці до нас не зайдуть, але далі ми їх будемо бити південнокорейськими ракетами. Такий сценарій теж можливий. Зараз тут від спритності наших переговірників буде більше залежати. Тому побачимо. Зараз немає якоїсь такої єдиної позиції. Зараз більше спілкуються розвідки, більше спілкуються всі ті, хто має багато непублічної інформації, яку вони зараз намагаються використовувати. Але говорю, зараз визначеності в цьому немає. Навпаки, всі ждуть, хто виграє в Штатах. Тобто ці кілька днів катастрофічно важливі, і зараз всі будуть думати, що робити з цим далі. Якщо говорити про вибори у Сполучених Штатах Америки, ми бачимо, що зараз Володимир Зеленський висловлює таку певну критику. Він обурюється тим, що інформація про томагавки, про які він просив, стала публічною, а це насправді була секретна інформація. Також він обурюється, що 10% лише від цієї допомоги військової, яку було проголосовано конгресменами ще у квітні цього року, надійшло в Україну лише 10%. Отже, ця критика лунає напередодні практично виборів. Кілька днів залишилося до 5 числа. Чи не зіпсують ось такі заяви з боку Володимира Зеленського відносини між Києвом та Вашингтоном? Цікаве питання, тому що взагалі виглядає як конфлікт з демократами. І просто ж не війти в останні там 5 днів в конфлікт з демократами, і щоб вони потім, не дай Боже, не виграли, якщо війти, і потім ще 4 роки мучитись. І навпаки, можна підіграти Трампа, чи оцінить він це після перемоги. Розумієте? Тому, скажімо так, в Штатах треба дружити не з прізвищами, а з інституціями. От інституції – це важливо. Білий дім – це важливо. Конгрес, Сенат – це важливо. А прізвища в цих будівлях міняються. Ті, хто приймали рішення 30 років тому, їх вже давно немає. І ті, хто будуть приймати рішення за 10 років, їх ще немає. Тому, коли ви дружите з інституціями, коли ви розумієте своїх партнерів,
це допомагає. І навпаки, коли ви в поганих відносинах або намагаєтеся гратись в їхню внутрішню політику, це навпаки вас знищує і вас послаблює. Тому ось тут треба дуже-дуже обережно. Але про що це загалом свідчить? Адже ми знаємо позицію Володимира Зеленського, він неодноразово наголошував на важливості двопартійної підтримки. Зараз виглядає так, що він все ж таки грає на руку саме республіканцям. Ну, це виглядає, чи більше? Це так? Мені здається, що це емоції. Вони мали дати йому там на форумі натівському, щоб він мовчав, дати там певну подачку, типу, в вигляді поставок зброї. Вони слово до кінця не дотримали. Він каже, я можу злити все, типу. Вам зараз це критично, давайте мені, бо я, типу, буду бити по вас. Ну, окей, давай, типу. Але зараз бачимо, що, ну, типу, ці історії поки що не приносять користі. Шантаж проти американців не працює. Вони явно цей тип мислення не сприймають. Ну, в будь-якому випадку ситуація в розвитку. Побачимо. Насправді дуже багато всього відбувається. Ну, от ці дні, але конфлікт нам точно не треба. З будь-якої сторони виграють вони чи програють. Ми ж розуміємо, що в них ще ж конгрес є. Якщо посваритися з партією, то вони потім не будуть голосів давати. Ну, от і рішення будуть не проходити. Ну, от нам треба все-таки дружити, триматися обидвома руками за обидвох кандидатів. Зараз, ну так, є конфлікт. Причому і вони теж війшли в цей конфлікт. Видно, що вони теж емоційно заряджені, що їх це злить, тому що злили там, що він не знає мову, там ще хтось не знає мову. Ну от почали такі задачі давати, тому ні. Ми зараз бачимо таку історію, що це... ми бачимо таку історію, що це насправді негативна сторінка, але є великий ризик, що вона може стати головною. Миколо, також ще пропоную поговорити на тему Грузії, оскільки там починається розслідування за фактом фальсифікації виборів. Солома Зурабішвілі, президентка Грузії, отримала запрошення у прокуратуру, вона буде свідчити. Взагалі днями вона дала інтерв'ю журналістам Радіо Свобода, і вона розповіла про те, що за її інформацією, тими опитуваннями, якими вона володіє, то 2/3 грузинського населення все ж таки обирає європейське майбутнє, лише 1/3 готова йти за Росію. Ну, власне, як ти оцінюєш шанси того, що все ж таки ще вдасться вирвати Грузію з-під впливу Російської Федерації? Ну, скажімо так, якщо розслідування по підрахунку буде проводити влада, то можу поставити вам від 1 до 100, що нічого не знайдуть. Ну, будемо сподіватися, насправді, що таким питанням будуть займатися міжнародні партнери. Ну, я технічно, я в студентські роки працював цим міжнародним спостерігачем на виборах і їздив там і в Грузію, і в Киргизстан, і в Латвію, і не знаю, куди тільки їздив, в Каталонію. Ні, міжнародні спостерігачі дають свої, то, що вони фіксують. Влада каже, що влада отримує ці документи і починає розслідувати. Каже, ну, не підтверджуємо, нічого не знаємо. Тоді Захід, якщо знає, що це точно правда і це константа, приймають рішення, дуже просте, вони кажуть, окей, ми не визнаємо вибори, відповідно, не визнаємо уряд, комунікації з вами не ведемо, типу, все, ви для нас відрізані. Це не дуже добрий сценарій, бо це прямо кидає їх в руки Росії. В цьому сценарії є відгалуження, населення каже, нам таке не підходить, це ми в 13-му році, да, вибори складні, але якщо влада відривається від людей, а люди хочуть в Європу, люди виходять проти влади і зносять владу. Такий сценарій теж можливий. Третій сценарій – це коли Захід каже, типу, давайте розслідувати, і влада щиро каже, ну, знаєте, типу, дійсно, тут щось вкрали, там, намутили, значить, давайте переоберемось. І тоді запрошують ще більше міжнародних спостерігачів, я рідко бачу, що запрошують міжнародні організації, ну, от, але, типу, бачимо, що вони можуть це зробити. І до цього, ну, скажімо так, там до міжнародних цих адміністрацій доходить, якщо там немає влади в країні. Ну, там в Афганістані могли міжнародні робити. А загалом просто везуть велику кількість міжнародних спостерігачів і проводять через вибори. І тоді вже бачать це. Тоді під це опозиція може об'єднатися і бути там єдина опозиція, об'єднана опозиція. Те, що, до речі, їм пропонували і раніше, а вони не хотіли. Ну, от плюс я не бачу поки що єдності прям такої опозиції, бо є президентка, є 3 партії, вони щось там між собою крутять, мутять. Ну, типу, виглядає трошки безвідповідально в такий відповідальний для країни час. Ну, але в будь-якому випадку це все буде крутитися. Певний час, зараз супернал Заходу
відбити Грузію з лапищі Росії, ну от я не бачу. От я не бачу. Жорсткої критики, Іванашвілі, скупок, там ще чогось, поки що нема. Але ж це несе чергові загрози для безпеки не лише там самих грузин, але і для нашого континенту насправді. Ну так, для нашого особливо Чорноморського регіону і загалом пострадянського простору це дуже складна історія. Ну типу Захід відпускає країну в лапи потворти, по які будуть її просто зараз зомбувати і перетворювати в зовсім інші наративи. Росія намагається в даному випадку грати вдовгу. Да, росіяни програли інформаційну війну, да, вони зрозуміли, що типу вони не змогли переграти тоді Саакашвілі, але зараз Саакашвілі в тюрмі, типу вони міняють Грузію, російський уряд третю каденцію сидить там, російські олігархи рулять країною. І далі, далі, далі воно все заходить, заходить, заходить. Тому, скажімо так, зараз ця історія може бути вирішена і достатньо нескладно, ну от, але треба, щоб більше включались наші західні партнери і допомагали її вирішувати, бо опозиції самій, особливо при їхній шероховатості і роз'єднанні, зробити це буде надзвичайно складно. Треба реально допомога. Ну, а тоді ось така квола реакція Європейського Союзу. Це що означає? Вони вичікують на те, що сам грузинський народ зараз вийде на вулицю і покаже, продемонструє своє прагнення до інтеграції в Європейський Союз, так само, як і це було з Україною. Чи що вони вичікують? Європейський Союз пушити не буде. Він ще не оголосив свою шосту ступінь стурбованості. Поки люди не вийдуть і не покажуть, що Європейському Союзу нема куди діватися, ніж як підтримати, нічого не буде. Ось це важливо розуміти. Далі воно піде нормально. Я думаю, що це історія про те, що грузини повинні більш активно бути, більше робити. Ну от плюс Європа зараз зайнята Україною, Молдовою, і плюс почали переговори з Албанією про вступ. Тобто кейсів, чим зайнятися, вистачає. Грузини самі повинні подати заявку на допомогу через вуличні протести. Микола, надзвичайно вдячна і за час, дякую вам, інформацію та аналіз, і так само вдячна нашим глядачам за перегляд цього відео. Українського контенту має бути більше, тому ставте нам вподобайки, підписуйтесь на YouTube-канал Миколи Давидюка. Так само прохання підписуватись на YouTube-платформу Прямого. Бережіть один одного, так само, як і бережіть наші рідні Збройні Сили України, що дуже важливо, це донатом. Отже, слава Україні, слава кожному нашому захиснику. Героям слава!